Борги за комунальні послуги можуть обернутися штрафними санкціями. Із злісними неплатниками вирішили боротися в Мінрегіонбуді та вже підготували законопроект, який розмістили на офіційному сайті. За кожен день прострочення плати за послуги ЖКГ пропонується нараховувати штраф у розмірі 1/10 від суми боргу. Крайнім терміном сплати буде 20 число місяця наступного за розрахунковим. Щоправда, штрафна санкція не може бути більше за 100% суми боргу. Наразі комунальні тарифи сягають вже 800 гривень. Кажуть економісти, для вчителя або лікаря це третина зарплатні, але ж якість цих послуг часто не відповідає вимогам громадян. У квартирах холодно, вода подається з перебоями, ліфти не працюють. Тож і платити за такі послуги українці не поспішають. Ця ситуація повинна розрішатися в рамках договірних відносин між поставщиком цих послуг і конкретним потребителем, тобто звичайним громадянином. І в цих договорах можна це все прописувати, і тоді ми можемо то, что, например, услуги не были вовремя оказаны или не в полном объеме, соответственно, я отказываюсь за них платить. А так получается, что я еще должен доказать, что они не вовремя, не в полном объеме были выполнены, да? А мне уже пеню будут начислять. Да? Стягувати пеню влада планувала ще у 2011 році. Однак на той час на законодавчому рівні не був встановлений розмір пені та механізм нарахування. Тепер же, якщо документ буде офіційно прийнятий, оскаржити нарахування штрафу буде складно, каже юрист Юрій Аксьонов. Це можливо буде лише в тому випадку, якщо комунальне підприємство неправильно нарахує пеню і сума буде більшою, ніж початкові зобов'язання клієнта. На даний момент, згідно до закону, якщо не будуть прийняті відповідні зміни, наразі існують час нові рамки, які обмежують комунальників стягнення штрафу за весь період прострочення платні. Согласно гражданскому законодавству, у нас срок насчитывания пени не может превышать более чем 6 месяцев. Соответственно, не может быть такого, что человек там годами не платит, и у него эта пеня растет от года в год. То есть полгода пеню насчитали, вот эта сумма является уже фиксированной. Больше, чем за полгода ее взыскать нельзя. Михайло Гаєвський, відомий своєю постійною боротьбою з комунальниками, запевняє, за більшість послуг не платить, адже жодне підприємство, на його думку, не виконує повністю свої зобов'язаності перед клієнтом. Каже, це такий протест, тож він, апелюючи до Цивільного кодексу, просто не укладає договір з комунальниками. А якщо між споживачем та виконавцем відсутні будь-які письмові згоди, застосувати до першого санкції неможливо. Должник у нас признается только в двух случаях. Либо лицо само себя признает должником, либо его признает суд. Таким образом, делаем вывод, что ежели между лицами нету письменных договоров, нету судебных решений, то ни о каких штрафных санкциях, неустойках и пенях не может быть и речи. З ким саме планує боротися влада, незрозуміло, міркує економіст Сергій Бренда. Адже у 2012 році заборгували за житлові послуги лише 4% українців. До того ще мала частка з них саме багатії, які нехтують оплатою по 10-15 років. Комунальники ж або побоюються з ними судитися, або ж якщо й судяться, то позовна давність обмежується 3 роками. І відсудити можна гроші лише за 3 роки. Тож, виявляється, постраждають знову незахищені пересічні українці. Не секрет, що навіть если человек платит, но не в полном объеме, но ежемесячно, то это означает, что он все-таки добропорядочный, законопослушный человек, но у него больше нет денег. Вот. И, соответственно, как бы с этими людьми загонять их еще в большие долги, это тоже очень такой вопрос сложный. Я думаю, что с социальной точки зрения он и взрывоопасный. И доводить людей, и скажем так, их загонять в угол, это неправильно, это не есть решение. Якщо встановити ще й пеню, незахищені верстви взагалі перестануть платити, додає Бренда. Тож поповнити бюджет таким чином навряд чи вдасться. Тетяна Доцяк, Андрій Домовий, агентство телевидения новости.